Вітаю! Хоч огляд у нас подій надзвичайних, розпочну сьогодні із приємної новини з Одеси. Там завелися серійні грабіжники, які у буквальному сенсі слова тероризували жителів міста. Бандити, навіть попри те, що неодноразово потрапляли у поле зору камер спостереження, тривалий час переховувались від слідства. І от, нарешті, маємо приємний звіт від правоохоронців. За скоєння ряду грабіжів затримали двох місцевих мешканців. Тандем зовсім юних чоловіків 23 та 24 років особливо не переймався планом своїх пограбувань. Діяли бандити спонтанно, розгулювали по вулиці і просто обирали собі жертву. Критерій один – це має бути жінка, щоб особливо не пручалась. Відбирали переважно золоті прикраси. Ось так, навіть серед білого дня злочинці могли підійти до незнайомки і зухвало зірвати ланцюжок та відібрати сумочку. Викрадені речі миттєво здавали до ломбарду. Вже відомо, що затримані причетні до цілого ряду однотипних злочинів. Обом підозрюваним оголосили про підозру та обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Слідчі наразі з'ясовують точну кількість пограбувань, до яких причетна саме ця парочка. А тепер розкажу вам про вдале затримання зухвалої панянки у столиці. Жінка скоїла ДТП, ледь не збила людину та нахабно, навіть не зупинившись, втекла з місця події. Ось погляньте, як все відбувалось у реальному часі. Перед перехрестям пригальмовує ЗАЗ – пиріжок, аж раптом у машину врізається Субару. Кермувальниця ЗАЗу виходить подивитись, що сталося, і бачить, як Субару вже їде з місця події. Жінка намагається наздогнати машину, чіпляється за дзеркало, але марно. Субару їде геть. Спантеличена таким розвитком подій дівчина навіть не знає, що й робити. Аж раптом на зустрічних смугах бачить патрульний автомобіль і хутко привертає увагу поліцейських. Вони добре зорієнтувались, розвернулись і, звісно, поїхали наздоганяти втікача. Інспектори відразу увімкнули проблискові маячки та звуковий сигнал. І гучномовець дали вказівку водію Субару зупинитись, але він її проігнорував. Через декілька хвилин патрульним вдалося заблокувати порушника. За кермом Субару сиділа жінка, як кажуть патрульні, з явними ознаками сп'яніння, а ще дуже агресивна. Проходити тест на алкоголь водійка відмовилась, лаялась, а ще не мала із собою посвідчення водія. Звісно, що агресія панянці не допомогла, на неї склали 4 протоколи – за скоєння ДТП, залишення місця події, невиконання вимог про зупинку та керування у стані сп'яніння, а ще винесли постанову за непред'явлення необхідних документів. Ну і звісно, на місце події патрульні викликали слідчих, саме вони мають кваліфікувати дії щодо наїзду на потерпілу кермувальницю ЗАЗу, яка намагалася зупинити Субару. А тепер розкажу вам про пекельний вечір у Львові. Там близько 18-ї години на вулиці Чукаріна сталася пожежа у багатоповерхівці. Масштаби вогню відносно мінімальні. Спалахнула проводка та сміття у підвалі. Здавалося б, яка тут небезпека. Аж ні. Густий їдкий дим миттєво огорнув під'їзд, і ледь не усі мешканці опинилися в пастці. Не могли вийти на свіже повітря аж до приїзду рятувальників. Вогнеборцям довелося використовувати спеціальні повітряні маски. Жінки, діти, пенсіонери. Рятувальники оглянули кожну квартиру, щоб раптом когось не забути, і врешті усіх мешканців вивели на вулицю. Загалом вивели із задимленого під'їзду 10 людей, врятували і 4-лапого. Тим часом боротьба із вогнем уже тривала, і приблизно за півгодини полум'я приборкали, а ще через годину пожежу повністю ліквідували. Наразі експерти встановлюють причини виникнення вогню та підраховують збитки. Не виключають, що все могло статись через закорочення в електромережі. А тепер хочу показати вам цікаве відео з Дніпропетровщини. Нагадаю, що там триває операція МАК, в рамках якої правоохоронці ведуть активну боротьбу із наркотиками. І от черговий раз поліцейські знищили близько 2,5 тисяч кущів коноплі. Лише погляньте на масштаби заборонених насаджень. Поки невідомо, хто саме висадив коноплі, але про конспірацію Люди Ікс добряче подбали. Трава росла в хаотичному порядку на полі серед соняшників на загальній площі близько 3 гектарів. І все це було абсолютно непомітним зовні. Але в сучасному світі заховатись стає дедалі складніше. Фермер, відповідальний за поле соняшників, обстежував територію за допомогою квадрокоптера і помітив плантацію, про що сповістив поліцейських. Марихуану вже знищили, а от причетних до вирощування коноплі шукають. Я ж дуже сподіваюся, що усіх винуватців моїх історій справедливо покарають, а ще дуже хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.